Сьогодні 24 березня, 100 років, об 11 годині, Костянтин Рацеулов виконав вивід з фігури пілотажа, яка називається «Штопор». Дякуючи тому, що він показав і навчив, як виконувати, не одне покоління льотчиків це зберегло життя. Рацеулов до цієї події готувався, він прорахував всі аеродинамічні моменти, розрахував це на папері, після чого вже в небі над Качею біля Севастополя він спеціально піднявся в повітря, ввів літак в штопор спеціально і, зробивши три відки цього штопора, він літак вивів. Яким же чином ім'я Рацеулова пов'язано з Луском? Ще до того, як вивезти літак зі штопора, в липні-серпні 1916 року Рацеулов проходив службу тут, в Луцьку, у 8-му авіаційному загоні винищувачів царської армії Російської імперії. Сьогодні не просто відкриття, сьогодні повернення дошки, яка була встановлена в 80-х роках. Її теж історія детективна, потім вона була десь поділася і буквально в квітні цього року була випадково виявлена журналістами нашими. Пізніше цю дошку була реставрована і сьогодні ми знову повертаємо її на вулицю, від будинок номер 1, вулицю Рацеулова.